На 63 з гаком відсотки зріс тариф на електрику для побутових споживачів. З 1 червня ціна електроенергії для населення – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. І така ціна діятиме, згідно з урядовою постановою, до 30 квітня 2025 року. Вже за поточний місяць люди отримують платіжки з іншим порядком цифр. Середнє місячне споживання у наших споживачів побутових в Закарпатській області на місяць складає там 250-300 кіловат. Платіжка була 600-800 гривень, а зараз по новим тарифам це вже буде 1100-1300 гривень. Але це без врахування дифтарифного лічильника. Якщо є зонний лічильник день-ніч там або день-ніч пік на півпік, то звичайно була платіжка трошки менше і перед цим, і зараз на теж менше, бо нічний тариф це 50% від звичайного тарифу. Побутових споживачів із зонними лічильниками в нас близько 120 тисяч. Це є третина від загальної кількості населення. Попри підвищення ціни, надалі діятиме так званий нічний тариф. Він складатиме 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину. Нагадаємо, зі знижкою 50% обліковується електроенергія тільки в тих споживачів, у яких встановлені відповідні двозонні прилади обліку електроенергії. Складне для уряду прийняття рішення, але є ряд чинників, які були змушені піти на такий крок, так як ми розуміємо, що енергосистема в країні досить постраждала і необхідні кошти для її відновлення. Ринкова вартість електроенергії є значно вищою, тобто вона сягає вже близько 9 гривень за кіловат-годину. Тобто держава на своєму рівні встановила фіксовану ціну, підняла на 4,32, але собівартість електроенергії значно вищою, тобто удвічі вища є вартість електроенергії, і цю різничку у ринковій вартості і те, що платить населення, компенсовує держава. Урядовою постановою передбачений пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки протягом опалювального періоду, тобто з 1 жовтня 2024 року по 30 квітня 2025, пояснює Наталія Німець. Для них за умови споживання в цей період до 2000 кВт електроенергії на місяць діятиме тариф на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Хочемо звернути увагу, якщо споживач спожиє більше в цей період, більше там 2100, то за весь обсяг він буде платити по 4,32. Також на рівні держави передбачене субсидіювання, тобто тим громадянам, які не в змозі розрахуватися за спожиту електроенергію, у них невеликі доходи, то, звичайно, на державному рівні є підтримка з боку субсидій. Необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду України. Аби мінімізувати витрати на електрику, для населення розгорнули просвітницьку кампанію щодо економії і розробили низку порад. Наприклад, встановити зонний лічильник і тоді вмикати електроприлади у нічний час, коли тариф удвічі менший. Виходячи з дому, вимикати живлення, адже так званий сплячий режим та індикатори врешті теж тягнуть електрику. Закликаємо споживачів ощадливо її використовувати, в тому числі сплачувати за електроенергію. Це є наша підтримка держави, підтримка економіки, підтримка всієї енергетичної системи. Таке всі ці кошти йдуть виробникам в першу чергу і на можливість відбудови її. На жаль, значна кількість споживачів є боржників, це близько 110 тисяч абонентів. І сума заборгованості 150 мільйонів. Це ті споживачі, які боргують більше одного місяця. Ми не хочемо такі кроки застосовувати до боржників, але, на жаль, самостійно не йде оплата, і тільки після таких кроків вже знаходяться кошти і оплачують. Ми з свого боку йдемо на розуміння. Мова про реструктуризацію боргу. З боржником складають індивідуальний графік погашення заборгованості, виходячи з його фінансової спроможності.